Отже, долучаємо до розмови Юлію Усенко, це начальниця департаменту захисту інтересів дітей та протидії насильству Офісу Генпрокурора України. Пані Юлію, вітаю вас. Доброго дня. Отже, насамперед, які механізми повернення дітей опрацьовує українська влада? Як ми можемо повернути своїх дітей? Насправді, на сьогоднішній день немає єдиного алгоритму чи то механізму, який би був прозорим, зрозумілим для всіх, і ми могли сказати, що це єдиний чіткий механізм, який дає можливість повертати українських дітей. Але на сьогоднішній день українська влада, як в принципі і весь цей час, відколи нам стало відомо про депортацію українських дітей, шукає цей алгоритм і шукає цей механізм. У випадках, коли ми повертали дітей, це 328 дітей на сьогоднішній день повернулися додому в Україну. Це окрема історія, окремий алгоритм, окремі взаємодії наших громадян, які змогли повернути дитину додому. 328, ну, даруйте, що я скажу, але це дуже мало, адже цифра дітей, які, ну, от Уповноважений Верховної Ради з прав людини пан Лубінець дає цифру 16 тисяч наших дітей, вивезених в Росію. Це дуже велика кількість. Я чудово розумію ваше питання. Це питання ми задаємо так само і самим собі. І, власне, саме тому всі наші державні органи, дипломати в постійному діалозі перебувають з міжнародними організаціями, з іншими країнами з метою того, щоб знайти єдиний механізм повернення дітей. І дійсно хочу сказати, що незважаючи на те, що цифра видається не такою значною в порівнянні з цією цифрою, яка свідчить про депортованих дітей, але ми маємо пам'ятати і розуміти, що за кожною цією цифрою стоїть доля конкретної дитини, конкретної родини. І це дуже складний механізм, який іноді забирає місяці для того, щоб дитинка повернулася додому. Чи є у нас можливість забрати дітей-сиріт? Нещодавно піднімалася ця тема про те, що у нас дітей-сиріт понад 4 тисячі в Росії. І пані Верещук говорила про те, що готова забирати цих дітей на кордоні Росії із будь-якої країни Євросоюзу, але забирати, бо це теж наші діти. Що в цьому плані? Може, тут є якісь успіхи в переговорах? Я не можу сказати про конкретні переговори, тому що, чуючи і бачачи риторику нашого ворога, ми бачимо, що особливого бажання повертати наших дітей не те, що немає, а навіть на конкретні наші звернення і наші спонукання повернути особливо дітей-сирот, оскільки ці діти перебувають під опікою саме держави Україна. Так. І так, тому тут взагалі жодного діалогу по сьогоднішній день в нас, на жаль, немає. Якщо ці діти мають батьків, мають родичів, мені видається з рахуванням тих історій повернених дітей, що тут простіше забрати дитину, оскільки рідний може в окремих ситуаціях поїхати. Це дуже складно і дуже небезпечно на територію Російської Федерації, але люди йдуть на це і повертають своїх власних дітей. То з дітьми-сиротами набагато складніше виявилося. А яка відповідальність у росіян, які всиновлюють українських дітей? Незаконно всиновлюють? Я не можу процес усиновлення і депортації розривати в юридичній площині, тому що це дуже взаємопов'язані речі. І говорячи про відповідальність росіян, які примусово переміщують і депортують наших дітей, якраз таки подальша передача дітей на виховання в російські сім'ї, це зовсім йде в розріз їхньому спростуванню відносно того, що вони дітей рятують, що вони їх евакуюють з небезпечних місць, що вони їм пропонують життя в кращих інтересах дітей. Мушу підкреслити в цій ситуації, що якраз таким потрібно завжди пам'ятати про контекст, в який ці діти переміщаються, депортуються саме завдяки росіянам. І Росія прийшла на територію України, прийшла на українську землю, вторглася, зруйнувала домівки, зруйнувала життя і зараз говорить про те, що чином вони евакуюють наших дітей, а потім з якоїсь причини передають їх на виховання в сім'ї російських громадян.
виховання, тобто фактично в іншу людську групу, абсолютно не переживаючи про те, що ця дитина хоче жити в Україні, хоче навчатися рідної мови, і вона взагалі має право на свою ідентичність і національну приналежність. Якщо говорити саме про відповідальність, відповідаючи на ваше питання вже, то можу сказати, що дійсно відповідальність, вона, по-перше, буде як на національному рівні в державі Україна, так і на міжнародному рівні, оскільки ми зараз можемо говорити про дипломатичний імунітет тих осіб, які причетні до депортації українських дітей. І якщо ми говоримо про відповідальність на рівні Міжнародного кримінального суду, то ця відповідальність може сягати до 30 років ув'язнення, так, або пожизнево. Якщо ми говоримо про національну судову систему, то так само ми рухаємося, національна наша правоохоронна система рухається за двома напрямками. Це як за воєнними злочинами і відповідальність за депортацію, примусове переміщення, саме як за воєнний злочин, передбачено від 8 до 12 років позбавлення волі. І якщо ми говоримо про депортацію як елемент геноциду, то тут мова йде вже про відповідальність у вигляді позбавлення волі від 10 до 15 років і довіщення. Дякую вам за ці роз'яснення, детальні з цифрами і фактами. Юлія Усенко, начальниця Департаменту захисту інтересів дітей та протидії насильству Офісу Генерального прокурора України.